У підприємців, які торгують на ринку «Аляскатер», з 2014 року закінчився термін договору про оренду території. Хоча податки вони сплачували і після того. Поновити договір, кажуть, не могли, бо керівництво ринку документ не підписувало і згодом повідомило торговців, що робочі місця їм доведеться покинути, адже на ринку проводитимуть реконструкцію. Після багаторазових протестів представників бізнесу та засідань комісії міської ради підприємцям все ж дозволили продовжувати діяльність на ринку «Аляскатер» до 20 січня. У міській раді на черговому зібранні вирішили подальшу долю підприємців. Депутати винесли 4 пропозиції. Перше – звернутися у відділ Державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради з вимогою провести позапланову перевірку дотримання вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності на об'єкті будівництва. Другий пункт – виконавчому комітету ініціювати підготовку проєкту рішення міської ради про припинення права користування ТОВ «Тернопільський міський ринок» під земельною ділянкою площею 05101Г кадастровий номер за адресою Куліша та вилучення зазначені вище земельної ділянки у ТОВ «Тернопільський міський ринок» та передачі її комунальну власність. Друге, рекомендувати товариству ТОВ «Тернопільський міський ринок», підприємцям, які здійснюють торгівлю, а також суб'єктам підприємницької діяльності, які є власниками будівель на території ринку, тобто трьохсторонні договори, попередні договори по наданню торгових площ підприємцям після завершення реконструкції. Це третій пункт. І четвертий пункт – запропонувати підприємцям територію для здійснення торгівельної діяльності на момент проведення реконструкції на цьому самому ринку. За ці пункти члени комісії проголосували «за» одноголосно. Адвокат підприємців зауважує, чи зможуть надалі люди торгувати, залежатиме від того, чи дослухається керівництво ринку рекомендацій комісії міськради. Комісія не може зобов'язати будь-який господарюючий суб'єкт щось виконувати, якісь приписи. Проте вона надала рекомендацію, що на момент оцих подальшої роботи комісії і на момент здійснення перевірки і з'ясування всіх питань, щоб все-таки підприємці залишалися на своїх місцях і продовжували діяльність. Це, звичайно, рекомендації, але як буде діяти ринок, невідомо. Все-таки сподіваємося на здоровий глузд керівництва пана Ворка. Ірина Терлюк, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ.